Розвертайтеся перед кроком. Рож! Ця худа з прапором, прапор пройшов багато боїв, він багато означає як для хлопців, так і для нас. Я дуже хочу, щоб життя було віддане не даремно, не тільки моїм чоловіком, а хлопцями, яких молоді і не мають продовження роду. День Незалежності, День визволення нашої України. Загинула дитина, не знаю за що. Хай би була вільна Україна, хай би процвітала, щоб всі жили гарно і не плакали так, як багато наших мам плаче отут. А зараз пролунає на тому місці слова, які лунали спочатку Майдану. Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!